Під час нашого огляду ми побачили про те, що вже 16 машин придбано для другої лінії контролю за будь-якими документами. В першу чергу це за біометричними паспортами, які видаються як Україною, так і іншими країнами світу, і це дасть можливість Україні просунутися далі в питанні безвізового режиму для України. Наше завдання як уряду це забезпечити всі технічні варіанти. І всі технічні рішення для того, щоб безвізовий режим став реальністю вже в 2016 році, в тому числі до завдань державної прикордонної служби входить уніфікація наших електронних систем контролю з системами Інтерполу, для того, щоб дати можливість на основних пунктах пропуску вже в вересні місяці перевіряти. По базам даних будь-якого громадянина, який пересікає державний кордон України, на предмет того, чи він є в розшуку в Інтерполі чи немає, у вересні місяці 49 пунктів повинно бути вже підключено до системи контролю Інтерпола і ідентифікації цієї особи щодо того, чи є вона занесена до бази даних Інтерполу чи ні. Так що завдання Державної прикордонної служби це технічне вирішення питань. Для отримання Україною безвізового режиму і переконаний, що Державна прикордонна служба з цим завданням справиться. Окремо хотів би подякувати бійцям Державної прикордонної служби за те, що вони боронять Україну в зоні антитерористичної операції. Ви своїм боротьбою з витягою і своєю волею довели те, що українські прикордонники. Здатні боронити державний кордон України. Ви віддаєте своє життя за країну? Ви боретесь за нашу незалежність. За що вам окрема подяка?